Перше, я напередодні Дня Незалежності хотів би ще раз висловити шану і подяку за героїзм людям, які загинули тут зовсім поруч на Майдані у лютому цього року, бо це також була їхня війна за незалежність. І ми про них повинні постійно пам'ятати і висловити подяку і повагу і пошанування тим людям, які зараз на Сході, у лавах і добровольчих загонів, і Збройних сил України, і Національної гвардії, і інших формувань воюють за українську незалежність, віддають своє здоров'я, часто життя. З приводу незалежності як такої, переконаний, що вона взагалі жодному народу не дається легко. І 91-й рік ми теж здобули після цілої низки серйозних випробувань. І дисиденти по 25 років перед тим сиділи у в'язницях. І це були десятки, а потім і сотні людей, які страждали за український народ, який хто знав про їхній чин, хто не знав, але це був їх внесок величезний у скарбницю майбутньої незалежності. Та й тут мільйони людей на цьому ж Хрещатику в Києві, починаючи від створення народного руху через першу революцію, яка була на Майдані, революцію на граніті, боролися за незалежність. І те, що вона дісталася у мирний спосіб, тільки шляхом мітингів, голодувань, протестів, страйків, це була заслуга тих людей, які розуміли, що ненасильницьке повалення Радянської імперії є те, що потрібно Україні. І ми зробили це тоді. Але ж Росія ніколи не змирялася із тим, що Україна стала незалежною в принципі. Ніколи. Ні єльцинська Росія, яка була ніби дружньою до нас, ні тим більше пізніша путінська Росія, ніколи не вважали Україною серйозно суверенною незалежною державою і надовго. Тому, звичайно, рано чи пізно мало відбутися зіткнення, яке зараз має місце на Сході, яке буде мати, звичайно, надзвичайно велике значення для змін у стосунках між Україною і Росією, між цивілізованим світом і Росією, і буде мати значення для змін у стосунках всередині нашої країни. От українці до українців будуть вже інакше ставитись. Тобто ви вважаєте, багато більшою повагою. Тобто ви вважаєте, віра певної частини українців, що ми воюємо з путінською Росією, а якби була Росія демократична, стосунки б Україна і Росії були б інші. Це міф, що ви дотримуєтесь такої тези, що російський демократ закінчується там, де починається українське питання. Так, я свідомо дотримуюсь такої тези на підставі багатосотлітньої практики українсько-російських стосунків. Я хотів би помилитися, але поки що винятків не було. Тому тепер уже братніх стосунків, в лапках я беру, братніх, або, як кажуть в Росії, братських, між Україною і Росією не буде ніколи, а будуть стосунки рівноправних суб'єктів, які є однаково суб'єктами міжнародного права, які повинні одне одне поважати. З боку українців завжди була повага в необхідній кількості до росіян і Російської Федерації. З боку Росії, особливо з боку правлячої кремлівської еліти, під якою би назвою партійною вона не була, цієї поваги не було майже ніколи. От зараз ми здобуваємо і незалежність, і заодно цю повагу. І безумовно, та війна, яка точиться на Сході, вона є справедливою війною за свою країну, за свою землю, і ми в ній переможемо.